цьому році рубрика «Вперед у минуле» розповість вам, шановні телеглядачі, не тільки про особистостей, але й про явища, які були характерні для того або іншого періоду історії. Зокрема, сьогодні ви дізнаєтесь, як проходила рекрутація у 18 столітті в Миколаєві, а точніше, як проходив набір до війська у вищих верствах суспільства. Наша територія Херсонської губернії входила в состав Російської імперії. И как бы мы проследить более по своим документам, которые мы имеем, мы не можем проследить какие-то более ранние наборы в армию, которые существовали. И, собственно говоря, мы можем говорить только о XIX веке. А впервые вообще в Российской империи первый такой набор в армию был осуществлен при Петре I, когда была война со шведами в 1699 году, был произведен первый набор 32 тысяч человек, солдат, на новых началах. Але варто зазначити, що тоді солдати ще не називалися рекрутами, вони були даточними людьми. Слово «рекрут» з'явилось у 1705 році. Відбувати військову службу повинні були всі, у тому числі і дворяни. Але військові чини у дворян були високі. Уже чуть позже був встановлений возраст призывной. Сначала этот призывной возраст был от 20 до 35 лет. Потом он был сокращен от 20 до 30 лет. Причем служба в армии, если она сначала была действительно 25 лет, то о чем очень много пишут в литературе, мы читаем о страданиях человека, которого призвали в армию, который не может создать семью, то очень многие уже уходили в армию, и у них были семьи. На самом деле их приходилось ждать. Люди с хорошей освітою взагалі звільнялись від військової повинності. Загалом у мирний час на тисячу даточних людей, представників нижчих верств населення, до армії призивалось 4-5 осіб. Під час війни ця цифра, звісно, значно зростала. В архіві зберігається велика кількість листів, в яких дружини, матері пишуть на фронт, сподіваючись віднайти своїх чоловіків, що пішли на фронт і не повернулись. Ми продовжимо досліджувати тему військової рекрутації у давнину. Залишайтесь з нами, шановні глядачі, і ви дізнаєтесь ще багато цікавого.